11 років тому Елла з Лос-Анджелеса готувалася до весілля. Та жодна класична кольорова гама їй не подобалася. Тоді наречений запропонував жовтий колір, і дівчина одразу погодилася, бо це був улюблений колір її батька. Сьогодні жовтий – єдиний колір у гардеробі та інтер'єрі Елли. Жовтий плащ дав старт її колекції. Після цього дівчина почала замінювати всі речі у домі і шафі. Окрім одягу, вона має жовті меблі, жовті аксесуари та навіть жовте авто. Багато людей вважає захоплення Елли дивним. Та для неї це метод боротьби з депресією і самовираження. Якщо ти яскрава особистість, то робиш яскравим все навколо.